Тільки-но компанія Руслана Колоска почала утеплювати одну квартиру в цьому будинку, роботами зацікавилися сусіди. Нині монтажники працюють тут вже над п'ятим замовленням. Ми сюди приїхали за останній місяць, ми тут робимо вже там, я не знаю, більше 300 квадратів утеплення зробили. Житлові будинки зазвичай утеплюють пенополістирольними плитами. Їх закріплюють дюбелями, зверху кладуть сітку і декоративний шар. 4 по 135, да? Понял, давай. Якщо дотримуватися технології, витрати на матеріали в середньому становлять від 50 до 70 гривень за квадратний метр. Дорожче доведеться заплатити монтажникам-висотникам. Вони – рідкісні фахівці і за роботу у складних умовах можуть отримати чи не більшу частину собівартості утеплення. Що стосується утеплення, на одному домі квадратний метр може стоїти утеплення 180-200 гривень, а на другому – 300. И только исключительно из-за того, какая форма дома, какая форма крыши, какой вариант завески. Найвигідніше утеплювати приватні будинки. Тут не потрібні монтажники-альпіністи. Та й на зовнішньому декоративному шарі замовники зазвичай не економлять. Юрій Ємельянов обрав для утеплення оселі недешевші матеріали. Каже, якість важливіша. Гарантію йому дали 7 років. Вже відзавтра господар почне заощаджувати на газі. Приблизительно я экономлю 40% того, что я плачу без утепления. Это в год 40%, это хорошая сумма. Это 2,5-3 тысячи гривен. Уже за 10 лет оно все окупится. За утеплення такого будинку господар може віддати близько 30 тисяч гривень. Утім, у портфелі компанії утеплювачів приватні будівлі займають не більше третини. Основні заробітки йдуть від власників квартир у багатоповерхівках. Соответственно, цена у нас за квадратный метр в утеплении с квартиры, она намного ниже, чем утепление в частных индивидуальных домах. Я думаю, что это процентов на 15-20% дешевле, чем утепление индивидуальных домов. Столичний ринок утеплення квартир нині поділили кілька великих компаній і сотні невеликих бригад, що працюють від сезону до сезону. Крупні гравці жаліються на дрібних приватників. Мовляв, ті ставлять ціни нижчі за собівартість робіт, нехтуючи якістю виконання. Если поступает нам звонок в нашу компанию, и мы говорим, что цена за квадратный метр индивидуального дома стоит 220 гривен, а ему говорят, что 190, то нам практически нет шансов переубедить, что там используются некачественные материалы. Аналітики стверджують, бажаючих заробити на утепленні, скоріше за все, буде тільки більшати. Потенційний обсяг ринку оцінюють у 100 мільярдів гривень. Послуги з утеплення – чи не єдиний сегмент будівництва, який виріс у кризові роки. Что касается 2009 года, не 2008, а именно 2009, когда пик кризиса для нас был, то строительный рынок упал, вы знаете, то рынок пенополистирола вырос на 15%. Сегодня рост замедлился, безусловно, но мы все равно в росте где-то порядка 5-7%. Взимку утеплення не проводять. Утім, для промислових альпіністів завжди є робота. Розміщення реклами, фарбування, ремонт промислових об'єктів тощо. Учасники ринку зізнаються, висотні роботи у міжсезон коштують більше, але утеплення приносить компаніям стабільний заробіток. Ганна Куріна, Павло Нечепуренко, Олексій Попов. Новини телеканал «Бізнес».